Параграф перший народження середньовічної Європи. Германські племена. На північ від Альп проживали численні варварські племена германців, кельтів, слов'ян. Їхні мови належать до однієї індоєвропейської мовної сім'ї. Мабуть, далекі предки цих народів мешкали по сусідству. Стародавньою батьківщиною германців були південне і північне узбережжя та острови Балтійського моря. Скандинавські та Ютландські півострови. Глобальне похолодання змусило германців поступово переселятися в тепліші краї. На початку нашої ери вони вже займали простір між річками Рейн, Одер і Дунай. Землі придатної для землеробства тут було небагато. Переважали прекрасні пасовиська, тому головним заняттям германців стало скотарство. А основним багатством бики, воли і корови. Непогано знали германці і землеробство. Вони використовували рало і плуг, вирощували ячмінь, просо, пшеницю, льон. Досить активно германські племена торгували, зокрема, з римлянами, мешкали вони в невеликих селах або на хуторах. Римський історик Корнелій Тацит Близько 55-120 року повідомляє, що вони оселяються на відстані один від одного, де кому сподобається ручай, галявина або гай. Для житла будували довгі та високі дерев'яні хати, розраховані на велику сім'ю з 20-30 осіб. У негоду там тримали і худобу. Жили германці громадою, її членами вважалися вільні, рівноправні чоловіки, які займалися сільськогосподарською працею. Водночас вони були воїнами і мали право брати участь у народних зборах. Вищим органом влади в германців були народні збори. У них брали участь усі повнолітні вільні чоловіки, за винятком тих, хто боягудством зганьбив себе в битві. Народні збори розглядали питання війни та миру, судили злочинців, обирали з числа найзнатніших одноплемінників старішин і вождів. Племінні вожді або конунги очолювали військо та представляли інтереси племені в міжнародних справах. Рада старішин вирішувала поточні насамперед судові справи. Германці не знали писемності, тому свої звичаї та закони передавали наступним поколінням усно. Християнізація прискорила виникнення в германців держави. Справжньою катастрофою стала поява в Європі кочівників гунів. Вони прийшли з далеких степів Азії і зламали опір готів. Остготи підкорилися гунам. Вестготи знайшли притулок у східній частині Римської імперії. Імператор доручив їм охороняти римські кордони, забезпечуючи натомість продовольством. Невдовзі зловживання римських чиновників спричинили повстання везготів. У 378 році біля міста Андріанополя вони вщент розбили римлян. Імператор загинув, римське військо було знищено, відтепер імперією захищала армія, сформована переважно з варварів. Зрозуміло, що не завжди вона була надійною. Перше століття історик Корнелій Тацит про германців. Королів германці обирають за знатністю, а військових ватажків за доблестю. При цьому королі не мають необмеженої чи свавільної влади, а вожді стоять на чолі тому, що подають приклад, а не тому, що мають право наказувати, тому що вони хоробрі, вирізняються в бою, б'ються попереду війська і цим викликають подив. У незначних справах радяться старішини, важливих усі. Причому ті справи, щодо яких рішення ухвалює народ, попередньо обговорюються зі старішинами. Під час бою ганьба вождю, якщо його дружина покаже себе хоробрішою за нього. Дружині ж соромно відставати від вождя. Повернутися живим з бою, у якому загинув вождь, означає на все життя вкрити себе ганьбою і безчестям. Вожді б'ються за перемогу, дружинники за вождя. Якщо плем'я, у якому вони народилися, скніє в тривалому мирі та бездіяльності, то чимало знатних юнаків вирушають до тих племен, які на той час десь воюють, адже цьому народові спокій противний та й легше відзначитися серед небезпек, а прогодувати велику дружину можна лише грабунком і війною. Землю займають усі по черзі, за числом робітників і згодом розділяють її між собою за гідністю. А жоден народ не є таким щедрим і гостинним, як германці, вважається за гріх відмовити комусь зі смертних у притулку. Кожен пригощає найліпшою їжею відповідно до свого достатку. Ті, хто досяг юнацького віку, відпускають волосся і бороду, і доти не змінюють такої зовнішності, доки не вб'ють ворога. У боягузливих і невойовничих цей жахливий вигляд так і залишається. Найхоробріші носять на собі залізне кільце, немов кайдани, допоки не вб'ють ворога. Утворення варварських королівств у 410 році везготи під проводом вождя Аларіха після тривалої облоги захопили і пограбували Рим. Але римляни зуміли домовитися з визготами, дозволивши їм оселитися в Галії. У 418 році визготи заснували тут першу варварську державу зі столицею в Тулузі. Поступово на території Римської імперії одне за одним виникають нові варварські королівства: вандалів у північній Африці, англів і саксів у Британії, Бургундів і Франків у Галії. Це був важкий удар, але основна загроза Риму йшла від гунів. Гуни оселилися на території сучасної Угорщини. Своїми кривавими набігами вони наводили жах на всю Європу. У 451 році гунський вождь Атіла повів військо в Галію. На зустріч йому виступила римська армія, яку очолював полководець Аецій. Котрі колись був заручником у гунів і добре знав їхні звичаї. На допомогу Аецію прийшли франські, оцготські та інші германські вожді. Майже всі племена і народи тогочасної Європи зійшлися з обох боків у битві. На Каталоунських полях сучасна Франція. Аеці здобув важку перемогу, але за рік гуни знову увірвалися в Італію. Цього разу Рим урятував папа Лев Перший. за великий викуп він умовив Аттілу повернутися назад. Невдовзі вождь раптово помер. Його держава розпалася, а гуни перекочували в північне Причорноморя. Перемога на каталаунських полях стала останнім великим успіхом Рима. У 455 році. Місто захопили і впродовж 14 днів грабували вандали. Усі скарби, що їх не вмістили на кораблі, вандали навмисно знищили. Загинуло безліч творів мистецтва. Відтоді будь-яке безглузде знищення культурних цінностей називають вандалізмом. Землі, населені визготами, франками та іншими германськими племенами, вважалися власністю імперії. Проте ці народи жили за своїми законами, тобто були політично незалежні від Риму, а часом навіть ворожі до нього. У 476 році римський уряд відмовився виділити варварам нові землі. Стався заколот, який очолив командир германських найманців Одуакер. Він скинув з престолу останнього римського імператора Ромула Августула, а знаки імператорської влади діадему і пурпурну мантію відіслав до Константинополя. Воїни оголосили Одуакра Конунгом Італії, і східноримський імператор узаконив його владу. Но Західна Римська імперія припинила своє існування. Після загибелі Риму на землях колишньої імперії виникали нові германські держави. У VI столітті тюркомовні вихідці з евразійських степів заснували на середньому Дунаї могутній аварський каганат, який тримав у страху всіх своїх сусідів. У 493 році Озготи на чолі з Конунгом та Одоріхом перейшли засніжені Альпи і знищили державу одуакра. Вони заснували в північній Італії власне королівство зі столицею в равенні на той час найсильніше в Західній Європі. Але всередині VI століття його завоювали спочатку Візантія, а потім германське плем'я, яке римляни називали лангобардами довгобородами. Варвари зруйнували стару політичну організацію Європи. На загарбних територіях вони створили нові, утім досить нетривкі держави. ТеОДОРІХ, 454 п'ятдесят роки. Виріс у Константинополі був розумний і обережний політик і дипломат. Він прагнув примирити готів і римлян, підтримував римську знать і використовував її знання та досвід в управлінні державою. Теодоріг допомагав католицькій церкві, хоча сам був аріанином. Коли по всій Західній Європі не вщухали війни, він майже на 30 років повернув мир на багатостраждальну землю Італії і забезпечив розквіт. Озгодського королівства нащадки заслужено називали видатного правителя Теодоріхом Великим.